Всім величезний-величезний привіт! Ми з вами в епіцентрі галерея Деко, і я всіх запрошую до перегляду. Тут стільки багато всяких новинок, тому я думаю, що відео вийде дуже-дуже цікавим. Всіх найкращих, самих найкращих глядачів мого каналу запрошую до перегляду. Так, ну що ж, тут епіцентр готується до Великодня. Дивіться, які цікаві. Так, ну що, після 2 годин перерви на вулиці, зголоднів, змерз. А що ж робити? Повертаємося знову до того самого місця, де ми і закінчили огляд. Ось така парочка. Семен та Одарочка. Набір статуеток 378 гривень в купочці. У мене аж голосів. Я так змерз, друзі. Напевно, зараз після огляду кудись піду. Точніше, куди піду? Поїду в інший торговий центр, де що хочу ще познімати. Мабуть, візьму величезну кружку гарячого чаю. Може, щось перекушу. Красиві такі статуетки. Ну, ціни ж бачите, да? Ми зараз з вами на декорі, да? На декорі Деко. Зараз підемо, подивимось на красиву посуду. Я думаю, що ви будете задоволені від перегляду. А хто це така, така красива фігурка? Декор Леді Кролик. Леді Крольчиха. Леді Крольчиха, це дивіться, який кріль за 999 гривень. Дивіться, які класні. Бачите, новинка. Новинка. Недаремно я звернув увагу. Шикарна. Я думав зразу собі її взяти, але вона... Ну, ви зрозуміли. А от таку штуку я подивлюся сьогодні в іншому магазині для цього. Ну, для... Ой, скажіть мені. Для рушників паперових. Такий поварьонок. Клас. До речі, кактус теж прикольний такий. Так, багато що привезли нового. І, до речі, зараз бачив, є дещо зі знижками в епіцентрі. Ось така обідня тарілка 244 гривні коштує сьогодні. А десертні порозбирали з колібрі. 130, буду заокругляти, до більшого 135 гривень. Ось така колібрі. Так, пройдемося. Ну, хочу сьогодні вам показати більшість з новинок. Може, ще щось таке, що в очі впаде. До речі, бачите, можна навіть зібрати цілий сервіз з такої кольорової гами. Так, блюдо овальне 185, а трошки більше 380. Тарілка супова 219 гривень. Бачу, це теж новинка. Ну, звичайно, що ж йде літо, весна, літо. І ось такі новинки з'являються в епіцентрі. 219 гривень ще, ось така теж. Глибока тарілка супова. І точнісінько з такого є ось такі овальні по 160 гривень. Ось така банка для сипучих. Говорю трошки голосніше, щоб заглушити музику. 640 гривень, до речі, зі знижкою 40%. А не бачу ще кришку бамбукову. Так, знайшов бамбукову кришку, ось так вона буде дивитися, буде виглядати. Так, маленькі є салатнички по 56 з ромашками. Теж ще знайшов таке овальне блюдо, тут дуже багато різних всяких новинок. Очі розбігаються, до речі, зараз знижка на оцю, на оцей посуд. Бачу, 50%, 115 гривень, такий, як, знаєте, як граніт, щось, як камінь гранітний, трошки менше, 27 сантиметрів, 125 гривень, в принципі, ціни бачите, ось така, 189. Так, а це звідки? Не бачу, звідки вона. Так, добре. Глибокі 115 гривень.
Теж таки, знаєте, літній, дивіться, який бузок, 149 гривень, теж зі знижкою. Ось такий бузок. Цікавий. Цього року дуже цікава колекція в епіцентрі посуду, дуже красиві. В принципі, знаєте, ну, кому як що подобається, теж зі знижкою 50%, 115 гривень, ось така тарілка, кераміка, ось так вона виглядає, так, під кераміку, під якусь плитку. Так, рухаємося з вами далі. Тут, дивіться, такі салатники, рожеві чи пудрові, як правильно, 85 гривень, теж зі знижкою йдуть порціонні. Так, ось такі по 149 гривень. Ось ще один теж цікавий орнамент. Так, бачу, ось ці по 115 теж зі знижкою 50%. Ну, ви знаєте, я показую всі новинки. Це не означає, що, знаєте, комусь воно теж повинно подобатись. Показую все, а ви вже дивіться там на свій смак і кому що подобається, можете, до речі, залишати коментарі. Кому що сподобалось із нового асортименту в епіцентрі. Дивіться, теж такі салатники порційні. 66 гривень, теж зі знижкою 50%. Далі йдемо. Теж бачу щось нове. А оце нагадує мені така, як, знаєте, як якась мушля, дуже красива, дуже красивий посуд. І ви знаєте, мені він дуже сподобався, і навіть задумуюсь, чи можу собі таку взяти на майбутнє. Навіть ось така велика підставна тарілка є теж така красива, ну, подобається мені, не знаю, скільки вона зараз коштує. Бачу, блюдо, порцеляна, нема цінника, ну, не думаю, що вона 89 гривень, але зараз тут ради цікавості проб'ю. Дуже мені сподобалось, як цікава якась така підводна мушля. $149, 56% знижка, порційні салатники. Ось такі ніжно-квіткові, 139, а я які показував? А я такі, мабуть, ще не показував. 139 салатники порційні, теж зі знижкою 50%. І ось такі, тарілка супова, 139 гривень, а теж зі знижкою 50%. Ну, тепер я зрозумів, чому нема на цю тарілку тут цінника, я тільки щойно сканував на сканері. От, знаєте що, напишіть, будь ласка, скільки, як ви думаєте, скільки коштує ця тарілка? Тарілка типу мушля, не знаю, я її називаю мушлю. От, напишіть свою ціну, буду вам дуже вдячний, як ви думаєте, скільки вона коштує? Вона велика, да, величенька. Це вже все стара колекція, я всі вам новинки показав, але бачу, ось такі ще, це з нового. 145 глибокі, 135 звичайні, такі 165 і чашки 125 гривень. Великі тарілки 239, підставна і обідня, десертна 135 гривень. Теж така гарнюня, глибока тарілка, 188, зараз зі знижкою 40%. Теж хто полюбляє білий колір, білий це завжди багатий святковий колір. Можна зібрати цілий сервіз, 199, ось така біленька. Це, мабуть, фруктовниця для фруктів поставити на стіл. Зараз теж зі знижкою 35%. Багато тут фруктів насипати різних, буде дуже гарно, смачно дивитися. Ну, виглядати. А я би сюди залив би холодець,
нарізав би сюди, ну, в холодець, що там, цибуля, м'ясо багато, да, моркви нарізати, залив би все, щоб воно загусло на святковий стіл. От і таке гарне блюдо з холодцем. Ось така ще новинка з'явилася в епіцентрі, я теж перший раз бачу. Підставка для підігрівання заварника. Дивіться, який цікавий порційний салатник іде. На три відділення салатник порційний. 116, зараз теж зі знижкою 30%. Якщо би не прочитав, що це таке, сам би не знав. Так, овальне блюдо. Так, ось так вам буде, мабуть, зручніше видно. Теж зі знижкою 30%. 279, це трошки більше, а трошки менше 179. Ось таке. Потім ще бачу глибокі 229. Дивіться, які теж для супа. Дуже багато новинок в епіцентрі, надзвичайно такі цікаві. Я знаю, що, мабуть, ціни трошки високі, але можна пошукати і знайти з хорошою знижкою щось. Дивіться, мені подобається. А я хочу вам подякувати, дуже подякувати вам за лайки, які ви ставите, за мою працю. За мою працю, яку ви ставите. Не епіцентру ви ставите лайки, а мені. Дуже вам за це дякую. Цукерниця для цукру 114 гривень, ось така мініатюрна. Ось такий заварник, чайник 259 гривень. І цілком адекватна, нормальна ціна зі знижкою 30%. Також є квадратні блюда. Багато квадратних тарілок, і великі, і маленькі. Ось такі чудові ємності для зберігання. На стіл можна, на святковий стіл, наприклад, бурячки якісь, да, покласти, гірчицю. Буде дуже гарно дивитися на столі. Дуже сервіровка буде прикольна, я рахую, що цікаво так. Ось ще одна така ємність для зберігання. Я рахую, що тут можна навіть не тільки для столу, а на стіл щось таке, а навіть можна для біжутерії, дівчата, вам щось покласти, правда? Для смачнющої піци і трішки менша. 340, а оця більша, ну, 390. Підставка під лимончики. Так, оці салатники теж з новинки, 54 гривня, а знижка 73%, були 199 гривень. Дуже хороша ціна на цей салатник. А в стилі таких, типу, щось таке Японія. А ось така тарілка супова теж з тої серії, теж зі знижкою 73%, 55, ну, скажімо, 56 гривень. Дивіться, які я знайшов цікаві супові тарілки, 135 гривень, теж зі знижкою. І ось такі по 104, теж зі знижкою зараз ідуть. 108 трошки більше і 67 трішки. Можна скомбінувати. Дивіться, зараз покажу вам кольора. По 126 вони, ну, вони без знижки. Можна дочекатися знижки. Цікаві, да? Дивіться, лаванда, м'ята, пудра, мінімалізм з листочками. І можна скомбінувати ці тарілки разом з такими піалами, ось з такими чашками. Чашки 83 гривні. Естетично виглядає чашка. Тобто можна скомбінувати, як вам подобається. Тарілка, салатниця, чашка. Все можна підібрати по кольорах. Молодці, це теж з нової колекції. Цікаво дивитися на новинки. Так, це Luminarc. І він був, ну, я думаю, хто на моєму каналі давніше, то пам'ятає ці відео, які я показував. Це такі, як у мене. «67 гривень менша, 98 трішки більша, і бюджетні тарілки теж. Красиве блюдо під тортики, або для тортиків.
багато різних креманок. Ну, на чашках ми з вами зупинятись не будемо. Дуже великий вибір чашок, різних-різних. Так, бачу ромашки нові. Так, а це все, мабуть, все решта було. Ну і ці теж були. Хто полюбляє гапчинську, тут є вибір гапчинської дуже-дуже багато. Можна взяти і блюдо, і підставки, і навіть чашки. З'явились нові стакани по 211 гривень, бачу. Да, вони по 211-207 гривень, а в різній кольоровій гамі. Ці по 210. Це похоже навіть на такі, як у мами моєї стояв, як на кришталь, стакан для віскі. 210 гривень. Дивіться, яка таця Венеція. Тут можна сидіти і за сніданком розглядати цей малюнок. А мені сподобалися ось ці пташки, дивіться, які вони класні. Така кругла таця, теж така цікава. Прямо така весняно-літня. Так, а тут кавуська. Ну от, це такі звичайні, знаєте, як кожен день, а от такі от з малюнками. Одинакові, такі мені більше подобаються. Тут величезний вибір підставок під гаряче. Ось така коштує 39 гривень з ромашками. 29, зараз теж багато бачу на знижці є. Літо, літо йде, весна і хочеться, знаєте, вже щось такого. Дивіться, яка теж гарна. Так, да, дійсно, в епіцентрі дуже великий вибір підставок під гарячу, це теж класна така. Ну, хоча, треба, знаєте, дивитися на інтер'єр вашої кухні. Підбирати по кольору, кому що більше до вподоби. Може, комусь подобаються пластикові, хтось, може, полюбляє ось такі килимки, а хтось, може, полюбляє ось такі круглі. Так, добре, рухаємося далі. Ой, а це ж таке цікаве. Так, зараз він іде зі знижкою. 45%. Можна зібрати ось таку колекцію. Таця Sweet Home, кругла. Є ось така прямокутна. 234, теж зі знижкою. 45%, майже зі знижкою півціни. Класні такі ці банки. Прозора кришка. Теж, до речі, зараз зі знижкою. З'явились ось такі. Минулого разу цієї не було. Коробки. Бонжур. Теж зі знижкою майже 50%. І хлібниця навіть теж зі знижкою. І ще є, бачите, є в круглому. Великий вибір сервірувальних кілець для серветок. І золото, і срібло. Є і бронза, і платина на любий смак. Я не замітив з цієї сторони теж таці, теж нова колекція, бачу, в такому темно-шоколадному кольорах. Таця бамбукова, прикольна. Ну, тут великий вибір все таких, знаєте, формочок різних. Це теж можна прийти, подивитися, надзвичайно дуже великий вибір всіляких, от на який... Все, що вам потрібно, то можна вибрати тут в епіцентрі. Фламберг.
Зараз на каструлі теж великі знижки йдуть. Бачу, від 30%. 3,5 літри, 480 гривень. Ось така 299, ну, з кришкою, ось так. А ця взагалі чудова, дивіться, які груші стиглі, клас. Так, миски емальовані. Теж знижка йде. Кувшини емальовані, 173, теж зі знижкою. Я ж кажу, знаєте, якщо походити, пошукати, подивитися, то можна багато знайти хороших речей з хорошими знижками зараз. Так, дивлюся, що зі знижками, щоб вам показати, щоб вам було приємно подивитися на товар. Так, тут у нас теж нічого нема, тут вже великі кастрюлі. А цього я ще минулого разу дивився, мені так сподобалися ці класні. Да, з безнижки. Друзі, я буду закінчувати це відео і побачимось дуже скоро, тому що йду знімати наступне. Всім мирного неба і до зустрічі.